виготовляли, скільки я себе пам'ятаю. Бабуся на святвечір робила таке ціле дійство, благословляла страву, благословляла продукти і накладала їх шарами, запихала в піч і тушилася. Славений ти Боже Всесвіту, благослови ці страви, з яких ми будемо готувати цю їжу. Ох, яке ж воно все вкусне. Пане Ігор, ходіть сюди. Аромат грибний. Щас, щас, щас. От.